здається, вже голодна. Час вечеряти давно. О, відчинене вікно. Може чимсь полосувати дасть нам отут у хаті. Ой, яке чудне створіння спить горіх у йому шпині, а тонка немов стеблина. Нас дуже порадували сьогодні цікавим змістом і розвеселили учні третій класи. Хочеться журі відмітити наших акторів за їх емоційну мову, за артистичність.